Уже другий тиждень в Україні працює новий ринок електроенергії. І ціни таки зростають. Поки що не для населення. Але, що важливо, якщо ціна зростатиме для промисловості та сфери послуг, то зрештою цей новий високий тариф обов'язково лягає саме на людей. Як саме, розбиралася Львов Кукла. Українська цінова традиція. Вниз не можна, не лише вгору. Значить, ми маємо вимирати. Продавці знову готуються переписувати цінники, аби покупці покрили їхні витрати за світло. Малий середній бізнес, по-перше, багато хто буде теж банкрутувати, тому що вони просто не витримують таких цін. Про що йдеться? Все просто. В країні з липня почали діяти нові правила на ринку електроенергії. Це складна і масштабна реформа. Альтернативи їй немає, бо нова модель – вимога західних кредиторів. Для населення, для побутових споживачів тарифи не змінюються, але для непобутових споживачів ми бачимо, що відбувається суттєва зміна тарифів і на 15-30% тарифи для непобутових споживачів на електроенергію можуть зрости вже в липні місяці. І це зростання буде для бюджетних установ, шкіл, лікарень, садочків, для комунальних підприємств, для державних підприємств і для всього бізнесу. Отже, в платіжках нових цифр в графі «Електроенергія» люди не побачать. Та цінова арифметика їх все ж здивує в магазинах та на ринках. Вона зазвичай, якщо собівартість піднімається приблизно на 10-15%, виробники піднімають ціни на більше. Тому ціни можуть зрости і на 20%, і на 30%. Хоча ціни зараз і так гаманці спустошують. Фрукти, овочі та ягоди навіть влітку коштують непристойно дорого. Приміром, сезонну черешню продають по 100 гривень. Аби перевірити ціни, йдемо на один з бюджетних столичних ринків за базовим продуктовим набором. Тут, до речі, продавці уже розповідають про здорожчання. Традиційно найдешевший продукт улітку – це овочі. Та й це ненадовго, кажуть продавці. Мовляв, вродило цьогоріч не дуже щедро. Процентом на 8 по-любому підросте ціна на овочі. Картошки мало в цьому році. Ягід та фруктів повно. На прилавках акуратні кошики із чорницями, лохиною, ожиною та малиною. Цей весь малиновий рай вирощується в нас на плантації. А плантація у пані Тетяни аж на Вінниччині. Тож, аби заробити, жінка майже щодня долає сотні кілометрів до столиці. Ми малину вибираємо, день вибираємо, потім, виходить, ми сутки в дорозі і через день приїжджаємо. Ціна демократична – 50 гривень за кілограм. Та це поки, адже собівартість ягід скоро зросте. І причина – ті ж таки нові тарифи. Звичайно, на електроенергію. Бо тепер навіть полив малинових плантацій за допомогою електронасосів стане дорогим задоволенням. А про ферми, де тримають худобу, і говорити годі. Там світло потрібне і для хлівів, і для виготовлення, приміром, тієї ж молочної продукції. Це, звісно, вся продукція починає дорожати. У м'ясному відділі – штиль. Продавців більше, аніж покупців. Бо м'ясо зараз собі дозволити можуть не всі. Свинина та яловичина понад сотню гривень, курятина не набагато дешевше. Тут у нас було 15 чоловік, торгувало і все уходило. І це тільки початок. Все піде вгору, тому що тарифи будуть, мабуть, нереальні. І доставка, це ж все залежить від того, де зберігається товар, в яких умовах і скільки піде світла на це. А поки порахую, скільки грошей пішло на закупи. Я придбала м'ясо, молоко, сметану, яйця, овочі та малину. Всього потроху. На все пішло 300 гривень. Утім, якщо дослухатися до прогнозів наших експертів та продавців, вже за кілька місяців такий самий набір потягне мінімум на 50 гривень більше. Тому я не розумію, в чому логіка, коли він говорить, що для людей нічого не поміняється. Звичайно, що поміняється. І це ми провели ревізію лише на харчовому ринку. Але ж тарифи змінять вартість і промислових товарів. А ще цінники, приміром, у ресторанах та перукарнях. Та є в цінових реаліях і приємні новини. Цифри в обмінниках та на заправках тішать споживацьке око. Цього місяця значно зміцнилася гривня. Вперше за 2 роки. І майже на гривню подешевшало пальне. Однак, чи знизить це ціни на інші товари – велике питання. Принаймні, експерти певні, що ні. Любов Кукла, Інна Томіна та В'ячеслав Фролов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.